пам'ятною ходою у День Незалежності ветерани АТО та небайдужі одесити вшанували пам'ять загиблих на сході країни військовослужбовців. Близько тисячі людей крокували центральними вулицями міста зі 100-метровим синьо-жовтим прапором. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. На цих кадрах ветерани АТО, активісти та небайдужі одесити крокують вулицями міста зі 100-метровим синьо-жовтим прапором. Такою пам'ятною ходою вони вшанували пам'ять загиблих на Донбасі українців. Люди крокували Рішельєвською, Пантелеймонівською, Італійським бульваром до Куликового поля, а вже потім до скверу Героїв Небесної Сотні і пам'ятного знаку на честь загиблих в операції Об'єднаних сил. Тим самим ми хочемо показати всім, і в Одесі, і в Україні, і в всьому світі, що Україна була, є, Одеса була, є і буде українською. Ми завжди забуваємо, що нас хоче приспати агресор, котрий потім нас занепастить і висосе з нас останню кров. Приїхали для того, щоб нас побачили, що ми є і що ми захищали, будемо захищати нашу Україну. Які віддали саме найцінніше, що в них було, це життя. Більшість це молоде життя віддало за те, щоб ми жили вільними. Цьогоріч марш захисників України пройшов без провокацій. Учасники ходи кажуть, саме таким чином у суспільстві зростає рівень поваги до ветеранів війни. Владислав Сівжецький, Денис Ларко, 7 канал.